Вони ніби своєрідний щит, що може допомогти у важку та небезпечну хвилину. Йдеться про прості в людях укритті – підвали. Таких досить багато у кожному спальному мікрорайоні Харкова. Роботи щодо їх відновлення завершують харківські комунальники. Левова частина підвалів не експлуатувалася багато років. Деякі з мешканців зносили туди взагалі сміття, що зараз довелося виносити комунальникам. Так само в укриття стало складно заходити через руйнування конструктиву. Ось як і тут у Слобідському районі. Силами предприятия занимаемся ремонтом укрытий в многоэтажных домах. Как правило, в них разрушены ступени, отсутствуют перила, которые необходимы людям пожилого возраста для быстрого спуска в укрытие. Соответственно, мы ремонтируем ступени, будем устанавливать поручни. В ближайших планах замена у нас дверей, навесов над укрытиями, где необходимо. В ближайших планах предприятия завершить работы по ремонту входов в укрытие в двух районах, которые мы обслуживаем. Это у нас Слободской и Индустриальный район. На сегодняшний день из 92 объектов, в которых находится у нас 123 укрытия, половина выполнена. Еще 20 объектов находятся в работе. Помимо этого, предприятие занимается ремонтами перекрытий, входных групп, восстановлением крови и другими работами по обслуживанию жилого фонда, чтобы харьковчанам жилось комфортно. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків.